І зараз ми хочемо вас познайомити ще з однією цікавою вокалісткою. Це Каріна Поліщук, випускниця вокалу, класу вокалу у нашої шановної Оксани Мороз. Ось вона. Вона там здобула необхідні знання по вокалу, а в нас в рок-студії вона стала солісткою рок-гурту In Flesh. І саме зараз в її виконанні прозвучить пісня із репертуару популярної групи Hardkiss, яка називається «Прірва». А їй допомагають гітарист Ярослав Зайков і Мирослав Якименко. Дякую, мої дорогенькі. Ваші обіски цим молодим талантам. Оксана Олександрівна, хочу висловити великі слова подяки вам за те, що навчали мене співати, за те, що я зараз стою на цій сцені і за те, що я люблю музику так, як любите ви. Дякую, це найкращі слова. Дякую тобі, моя рідненька.